Військова прокуратура Польщі звинувачує російських диспетчерів у причетності до катастрофи президентського літака, що сталося 5 років тому. Один з них створив небезпечну ситуацію у повітрі, вважають польські слідчі. Іншому закидають ненавмисні дії, які призвели до катастрофи. Якщо провину диспетчерів доведуть, їм загрожує до 8 років в'язниці. Головною ж причиною падіння літака слідчі називають неадекватну поведінку екіпажу. За складних погодних умов пілоти знизилися нижче допустимої висоти. Прокуратура Польщі також вимагає від Росії повернути уламки літака. Лайнер із польськими політиками розбився 10 квітня 2010 року під Смоленськом. Усі 97 людей, які були на борту, загинули. Серед пасажирів були польські урядовці та президент Лех Качинський.